Триповерховий торговий центр з підземною автостоянкою. Така будівля може з'явитись поблизу драмтеатру. Продавати ділянку підприємці навідріз відмовилися, а суди тривають ось уже кілька років поспіль. Однак результатів жодних. Земельна ділянка викуплена за аукціону, і вона є у власності. Вона законно приватизована. І зараз ми виходимо з того, що коли продали... Прокуратура займається і докаже, що вона незаконно приватизована. Та не можуть доказати, вже 36 судів було, і мене поставили вимогу, що видай містобудівні умови і обмеження. Юристи міської ради припускають, прийняття генплану міста дозволить вирішити проблему. У 2004 році був затверджений генеральний план, і це є зелені зони загального користування. У 2009 році не можна було продавати і затверджувати містобудівні обґрунтування, що це є землі комерційного призначення. Слід прискорити розроблення детального плану і на підставі цього вже ініціювати питання розірвання договору купівлі-продажу. Більше того, за словами міського голови Богдана Андрієва, шанси зберегти територію є. Електронна петиція набрала достатню кількість голосів за збереження ділянки у власності міста. А тому вже підготовлений проект рішення, який розглянуть депутати на наступній сесії міської ради. Моя точка зору не зміни, там повинна залишитися земельна ділянка, яка повинна належати містянам. Ми ще не вичерпали всі шляхи щодо відстоювання позиції містян, а саме залишити земельну ділянку за містом. Ми будемо готувати проект рішення і розробляти детальний план, щоб там змінити цільове призначення цієї земельної ділянки. І з цим детальним планом може бути обмежено можливість використання цієї земельної ділянки. Також виконком Ужгорода погодив проект рішення реконструкції стадіону «Авангард». На його базі буде створено академію футболу. Модернізацію об'єкту проведе благодійний фонд на основі укладеного з Угорщиною договору. Таким чином, до кінця року можуть бути відремонтовані інфраструктурні об'єкти стадіону. Затвердили договір про спільну діяльність для того, щоб ця благодійна організація, яка буде опікуватися створенням цієї академії, могла використовувати кошти для капітального ремонту основного футбольного поля та допоміжного поля, для того, щоб там можна було проводити тренування і змагання по футболу. Окрім того, виконавчий комітет прийняв рішення про роботу протягом 2 тижнів 7 літніх таборів. Загальна кількість дітей відпочине 1020 дітей. Критерій відбору – діти особливої соціальної уваги та підтримки. Харчування дітлахів оплачує бюджет міста. Табори працюватимуть з 29 травня по 15 червня.